Розділ одинадцятий, злидні пропонують свої послуги горю. Маріус повільно зійшов по сходах, умить. Коли він збирався війти в свою келію, він побачив старшу дочку Жондрета, що йшла слідом за ним йому ненавидна була ця дівчина, бо тож їй він віддав свої п'ять франків. Просити повернути їх було надто пізно. Кабріолет поїхав, а фіакр був уже далеко, та вона й не повернула б тих грошей. Розпитувати ж її про адресу пана Леблана була даремна річ. Очевидно, вона не знала її, бо підписаний фабанту лист був адресований панові благодійникові з церкви Сен Жак де Гопа. Маріус увійшов в кімнату і потягнув за собою двері. Двері, проте, не зачинилися. Він обернувся і побачив руку, що затримувала їх. Що це таке? здивувався Маріус. Хто там? То була старша дочка Жондрета. А це ви, майже сердито промовив Маріус. Знову ви, чого вам треба від мене? Дівчина здавалась замисленою і не відповідала ранкової своєї впевненості вона вже не мала. Вона не входила в кімнату, а стояла в темному коридорі. Маріус бачив її крізь прочинені двері. Чи ж будете ви відповідати? спитав Маріус. Чого вам треба від мене? Дівчина кинула на нього тьмяний погляд, де нібито засвічувало світло, і сказала Пане Маріус, у вас сумний вигляд. Що з вами? Зі мною? З вами. Нічого. Неправда. Ні, правда. А я кажу, що неправда. Дайте мені спокій. Маріус знову потягнув двері, а вона не пускала. Послухайте, сказала дівчина, ви не праві, хоч ви й небагата людина, але сьогодні вранці зробили добре діло. Будьте добрим і тепер. Ви дали мені поїсти. Скажіть же тепер, що з вами? Ви журитесь це видно. А я не хотіла б, щоб ви журились. Що треба для цього? Чи можу придатись вам на щось? Використайте мене. Я не питаю у вас про ваші секрети. Вам нема чого розповідати мені про них, але корисною я все ж таки можу бути я можу допомогти вам, бо я допомагаю й моєму батькові. Коли треба віднести листи, ходити по квартирах від дверей до дверей, знайти якусь адресу, простежити за ким-небудь. це роблю я. Ви вільно можете розказати мені все, я не перекажу нікому. Іноді досить буває сказати комусь щось, і все влаштовується. Розпоряджайтеся мною. Маріусові спала на думку одна ідея за яку гілку не хапається людина, коли почуває, що падає. Він підійшов до дівчини Послухай, почав він. Іскра радості блиснула в її очах. Отак, так, кажіть мені ти, перебила вона. Так буде краще. Це ти привела сюди того старого пана з дочкою. Так. А чи знаєш ти їхню адресу? Ні. Узнай для мене. Погляд дівчини з похмурого став веселим, з веселого сумним. Оце вам і потрібно? спитала вона. Так, ви їх знаєте? Ні. Тобто, почала вона знову не знаєте її, але хочете познайомитися з нею? В цьому її замість їх була якась гіркота і якийсь глибокий зміст. Скажи просто чи можеш ти зробити це? Ви хочете знати адресу гарної панночки? І в цих словах гарної панночки був відтінок, який дратував Маріуса. То, зрештою, маловажно Адресу батька і дочки, їхню адресу. Вона пильно подивилась на Маріуса А що ви мені дасте? Все, що схочеш? Все, що схочу? Так. Матимете адресу. Дівчина опустила голову, потім ручким рухом пустила двері, які зараз же зачинилися. Маріус залишився сам. Він упав на стілець, сперся головою і ліктями на ліжко, і заглибився в безодню своїх думок, яких не міг вхопити, і які паморочили йому мозок. Всі сьогоднішні події. З'явлення того ангела, зникнення його, слова цієї пропащої дівчини, просвіток надії в тумані відчаю, ось що неясними образами виповнювало його голову. Раптом мрії Маріуса урвалися. Він почув, як різкий, високий голос Жондрета вимовив слова, що чомусь страшенно зацікавили Маріуса. А я кажу тобі певен і впізнав його. Про кого говорив Жондред? Кого впізнав він? Батька його Урсули? Невже Жондред знав його? Невже цим несподіваним способом дістане він відомості, без яких життя його було таким похмурим? Невже він знатиме нарешті, кого він кохає? Хто ця дівчина? Хто її батько? Чи розвіється тепер густа темрява, що вкривала її досі? Чи розвіється та запона? О небо. Маріус буквально стрибнув, а не вліз на комод, і вмостився біля свого слухового віконця в стіні. Він знову бачив вертеп, де жили жондрети. Розділ 12. Як ужито п'ятифранкову монету пана Леблана в цій родині зовні нічого не змінилось, коли не вважати на те, що жінка з дочками дістали з пакунка і вдягли на себе шерстяні панчохи та кофти. На ліжках лежали дві нові ковтри. Жонтрет, очевидно, тільки повернувся. Він не встиг ще звести дух після своєї прогулянки. Його дочки сиділи на підлозі біля каміна, і старша перев'язувала руку молодшій, дружина його з виразом крайнього здивування на обличчі, мішком сиділа на ліжку біля каміна. Жондрет широкими кроками ходив по мансарді. У нього був якийсь незвичайний погляд жінка, яка в присутності чоловіка, Завжди, здавалась наляканою й приголомшеною, наважилась спитати Так ти й справді певний? Певний. Минуло вісім років, але я впізнав його. І впізнав зараз же. Невже це тобі не впало в очі? Ні. А я ж казав тобі бути уважною. Але це та сама постать, те саме обличчя, тільки трохи постаріли. Є люди, що, не знаю вже, як вони це роблять. Ніколи не старіють. У нього той самий голос, тільки тепер він краще вдягнений. Ось і все. О, старий притайкуватий чорт. Впіймав таки я тебе. Він зупинився, щоб сказати дочкам Забирайтеся звідси ви. Дивно, що це не впало тобі в очі. Дівчата слухняно підвелися. У неї ж болить рука. пробурмотіла мати. Повітря допоможе їй. Зауважив жондрет. Геть. Було видно, що цей чоловік належить до категорії людей, яким не заперечують. Обидві дівчини вийшли. Коли вони переступили поріг, батько затримав старшу за руку і якимось особливим тоном сказав Ви повернетесь сюди рівно о п'ятій. Обидві ви будете мені потрібні. Маріус. Подвоїв увагу. Залишившися сам на сам з дружиною, Жондрет почав ходити по кімнаті і мовчки два чи три рази обійшов круг неї. Потім кілька хвилин він витратив на те, щоб засунути за штани поділ жіночої сорочки, яка була на ньому. Раптом він знову повернувся до дружини, схрестив на грудях руки і скрикнув. Ну, хочеш, я скажу тобі щось, панночка. Ну, повторила жінка, панночка. Маріус не сумнівався. Очевидно, говорили про неї. Він прислухався з болісною тривогою. Вся істота його зосередилася у слухові. Але жондрат нахилився і говорив на вухо жінці. Потім він випростався і закінчив уголос. Вона. Оце. мовила жінка. Оце ствердив чоловік. Не можна віддати вираз, з яким мати вимовила слово Оце тут було і здивування, і лють, і ненависть, і всі змішались і злилися в жахливій інтонації. Досить було кількох сказаних їй чоловіком на вухо слів безсумнівно чи йогось імені щоб ця сонна жінка прокинулась і з огидної стала страшною. Неможливо. скрикнула вона, і подумати, що мої дочки ходять босі і не мають жодного плаття, а в неї атласна шубка, бархатний капелюшок, ботинки більше, ніж на двісті франків. Невже ця дама? Ні, ти помиляєшся. По перше, та була бридка, а ця непогана. Справді непогана? Ні, вона не може бути нею. А я кажу тобі, що це вона. Побачиш. На таке категоричне запевнення, Жондрет підвела свою біляву голову з червоним обличчям і дико глянула на стелю. В цей момент вона здавалась Маріусові ще жахливішою, ніж її чоловік то була свиня з поглядом тигриці. Як. скрикнула вона. Так ця мерзенна, гарна панночка, що з жалем дивилась на моїх дочок і є та паскуда. О, я охоче затоптала б її ногами. Вона схопилася з ліжка, з хвилину постояла розпатлана, з піввідкритим ротом, зі стуленими кулаками, а потім знову впала на ліжко. Чоловік продовжував ходити по кімнаті, не звертаючи уваги на свою дружину. Після кількох хвилин мовчанки він підійшов і знову схрестив руки, ставши перед нею. А хочеш, я скажу тобі ще одну штуку, яку? Жондрет відповів коротко і тихо Ту, що я тепер багатий. Дружина подивилась на нього поглядом, який промовляв Невже він збожеволів? Годі, продовжував Жондрет. Досить уже я сидів, помираючи з холоду та голоду, досить з мене злиднів. Я не жартую, я вже не вважаю все це комічним. Годі каламбурів, Боже милий, годі фарсів, Отче Небесний. Я хочу жерти досхочу, пити хочу, тріскати, спати, нічого не робити. Нехай прийде і моя черга. Перше ніж здохнути, я хочу пожити трохи мільйонером. Він обійшов круг кімнати. І додав, як і інші. Що ти хочеш сказати? не зрозуміла жінка. Він похитав головою, підморгнув і підніс голос, немов вуличний фокусник перед черговим номером. Що хочу, а ось слухай. Тихо. буркнула жінка. Не так голосно. Це ж, певно, такі справи, про які інші не повинні чути. Е, хто там почує? Сусід. Він щойно вийшов, я бачив. Хіба ж він почує цей йолоб? Та він же, кажу тобі вийшов. І все ж таки Жондрет інстинктивно стишив голос не настільки правда, щоб Маріус не почув його слів. Допомагало Маріусові, та не дозволило нічого не пропустити з цієї розмови й те, що випав сніг і приглушував шум від екіпажів, які проїздили бульваром. Ось що почув маріус. Слухай добре, крес упіймався, це факт. Все влаштовано. Я бачив декого з хлопців. Він прийде сьогодні у шостій, принесе Каналія свої 60 франків. Бачила ти, як ловко я набазікав 60 франків, Домовласник. строк 4 лютого. Хіба ж це строк дурню? А він, значить, прийде о шостій, саме коли сусід ходить обідати. Тітка Бюргон миє в місті посуд. У будинку нема нікого. Сусід ніколи не повертається раніше, ніж об одинадцятій. Малі чатуватимуть. Ти нам допомагатимеш. Він скориться. А як не скориться? спитала жінка. Жондрет зробив зловісний жест тоді ми його скараємо. І він розреготався. Маріус уперше бачив, як він сміється. Сміх його був холодний та тихий і викликав трепет. В стіної шафи біля каміна жонтрет витяг старий кашкет, почистив його рукавом і одяг на голову. Я йду, сказав він, треба ще з диким побачитися. З добрими людьми. Все буде гаразд. Я швидко повернусь. Гарна вийде штука, стережи будинок. Засунувши кулаки в кишені штанів, він на хвилинку замислився, а потім скрикнув Щастя ж, все-таки, що він мене не впізнав, а якби впізнав, то не повернувся б. Він утік би від нас. Мене врятувала моя борода, моя романтична борідка, моя гарненька романтична борідка. І він знов зареготав. Потім він підійшов до вікна. Сніг падав безнастанно, черкаючи білим сіре небо. Яка собача погода, сказав Жондрет. «Шинель занадто широка, зауважив він, запинаючи пальто. Ну, та даремно. Старий шельма зробив з біса добре, залишивши її мені. Без неї я не міг би вийти, і все пропало б знову. Від якої дрібниці іноді залежиш? І насунувши кашкет на очі, він вийшов. Ступивши кілька кроків, він повернувся, і його хижий, розумний профіль з'явився в отворі дверей. Забув, сказав він, ти приготуєш жаровню з вугіллям. І він кинув дружині на фартух, залишену філантропом п'ятифранкову монету. Жаровню з вугіллям? перепитала жінка. Так. Скільки буасо? Два. Це коштуватиме тридцять су. А нарешту я куплю чим пообідати. Е ні. Чому? Не витрачай цих сто су. Чому? Бо маю і я купити дечого. Що саме? Дещо? Скільки тобі треба буде грошей? Де тут залізняк неподалеку? На вулиці Муфтар. Ага, на розі. Я бачив ту крамницю. Скільки ж тобі треба буде на твою покупку? П'ятдесят су або три франки. Небагато ж лишиться на обід? Сьогодні йдеться не про обід. Матимемо щось краще. Гаразд, серденько. На це жінчине слово Жондред знову зачинив двері, і Маріус чув, як він ішов по коридору і швидко спускався сходами Всю мить. На дзвіниці церкви Сен медар пробило першу годину, розділ тринадцятий. Solus cum solo in кум соло non нон orare pater noster. Тобто, зустрінувшися сам на сам у пустинному місці, ніхто не думає проказувати Отче наш. Хоч який мрійник був Маріус. Але характер він мав твердий і енергійний, Звичка до самотності та мислення. Розвинувши в ньому співчутливість, зменшувала, мабуть, здатність гніватися, але не зачепила здатності обурюватись в ньому жили доброзичливість браміна і суворість судді. Він жалів жабу, але роздушив би змію. Отож, тепер очі його бачили зміїну нору, перед ним було кубло чудищ. Треба розчавити цих негідників. подумав Маріус. Жодна з таємниць, які він сподівався розв'язати, не стала яснішою для нього. Навпаки, всі вони, може, тільки ускладнились про гарну дівчину і про чоловіка, якого Маріус називав паном Лебланом, йому було відомо лише те, що їх знає Жонд. Із сказаних ними туманних слів він ясно зрозумів одне тут готувалась якась пастка, невідомо яка. Але в усякому разі жахлива. Обом їм загрожувала велика небезпека, їй імовірна, а її батькові неминуча. Отож треба було рятувати їх, треба було не дати здійснитись огидним намірам жандретів і розірвати павутиння цих павуків. Маріус кілька хвилин стежив за жінкою. Вона витягла з кутка стару жаровню. І рилася в залізному брухті. Маріус якомога обережніше зліз з комода, намагаючись не знімати ні найменшого шуму, жахаючись того, що готувалося, і весь пройнятий огидливістю до жонтретів, він разом з тим відчував радість, думаючи про те, що йому, можливо, вдасться зробити послугу коханій дівчині. Як це зробити? Попередити їх. Маріус не знав їхньої адреси. Вони на мить з'явилися перед ним, а потім знову пірнули в бездонні глибини Парижа. Дожидати пана Леблана біля дверей і, коли він прийде, попередити його пропастку. Але ж з спільниками побачить його місцевість тут безлюдна, вони сильніші за нього, знайдуть спосіб або схопити його. Або спровадити звідси. І той, кого Маріус хотів урятувати, загине. Тільки но пробило першу годину. Напад готувався на шосту. Маріус мав ще п'ять годин. Він одяг свій новий костюм, пов'язав на шию футляр, взяв капелюх і вийшов так тихо, немов босаніж ступав по моху. Правда. І жінка жондрета все ще порпалася в брухті. Опинившись на бульварі, Маріус звернув на вулицю малого банкіра. Коло середини її був низенький мур, через який подекуди можна було переступити, і за яким лежали постері. Заглиблений у свої думки, Маріус повільно йшов уздовж нього, сніг заглушав його кроки. Раптом він почув голоси десь зовсім поблизу. Маріус обернувся. На вулиці не було нікого, проте голоси він чув цілком виразно. Йому спало на думку глянути поверх муру, під яким він ішов. І справді, притулившись до муру спиною, там, просто на снігу, сиділи і тихо розмовляли двоє незнайомих Маріусові чоловіків. На одному Бородатому була блуза, другий, розпатланий, був у лахмітті. Голову бородача вкривала грецька феска, другий був без шапки, снігом у волоссі. Витягнувши шию так, що голова його була якраз над ними, Маріус міг чути їхню розмову. Патлатий штовхнув ліктем бородача. З патрон мінет діло не може не вийти. Сказав він, Ти гадаєш, на кожного припаде 500 кружечків, а найгірше, що може трапитися, п'ять-шість років десять від сили. Бородач дещо нерішуче і, чухаючи собі голову під фескою, відповів Оце вже справа певна, і від такого вже не відвертишся. Кажу ж тобі, що діло мусить вийти, повторив Патлатай. Запряжуть фуру дядька Як його. Потім вони заходилися говорити про мелодраму, яку напередодні бачили в театрі Гьоте. Маріус пішов далі. Йому здалось, що загадкові слова цих людей, що сиділи на снігу під муром, зв'язані з огидними планами Жондрета. Це, певне, й було то саме діло Маріус. Попростував до передмістя Сен Марсо і в першій же крамниці спитав, де знайти поліційного комісара. Йому вказали на вулицю Понтуас номер 14 Маріус пішов туди. Проходячи повз пекарню, він купив на два сухліба і з'їв його, передбачаючи, що сьогодні він, може, не обідатиме. Другою Маріус склав подяку долі. Адже якби ранком він не віддав п'яти франків дочці Жондрета, то тоді поїхав би слідом за фіакром пана Леблана, не знав би нічого, ніщо не могло б відвернути пана Леблана від приготованої йому пастки. Пан Леблан загинув би і, безсумнівно, разом з ним загинула б і його дочка. Розділ 14, де агент поліції дає адвокатові два пістолети. Дійшовши до номера 14 на вулиці Понтуас, Маріус піднявся на другий поверх і спитав, чи може він бачити комісара. Пана комісара зараз нема, відповів якийсь канцелярист. Але є інспектор, який заступає його. Може, ви поговорите з ним? У вас щось спішне? Так, ствердив маріус. Канцелярист увів його до кабінету комісара. Там, за ґратами, притулившись до грубки і засунувши обидві руки під поле широкого сюртука англійського крою з трьома комірами, стояв високого зросту чоловік. У нього було квадратне обличчя тонкі, міцно стулені губи, густі. Наїжача ні бакенбарди з сивизною і погляд, який неначе вивертав ваші кишені. Про цей погляд можна було сказати, що він не проникає, а обшукує. Загальний вигляд у нього був не набагато менш жорстокий і страшний, ніж у жондрета. Зустрітися з догом буває іноді не менш небезпечно, ніж зустрітися з вовком чого вам треба. Звернувся він до Маріуса, не додаючи слова пане. Пан комісар поліції? Він відсутній. Я заступаю його. Справа дуже секретна. То розповідайте, і дуже спішна. То розповідайте швидше. Цей спокійний і різкий чоловік водночас і лякав, і заспокоював, викликав і страх, і довір'я. Маріус розповів, що сталося. Якусь знайому йому тільки з вигляду особу мусять заманити сьогодні ввечері пастку. Живучи в сусідній з розбійницьким кублом кімнаті, він, Маріус Понмерсі, адвокат, чув через перегородку про замах негідника, що намислив усе це звуть Жон Дред. Він має співучасників, нічних бродяг і між ними. Так званого паншо або прентаньє або бігренайля. Дочки того ж Жондрета чатуватимуть. Попередити людину, якій загрожує небезпека, він не міг, бо не знає її адреси. І все це мусить статися о шостій годині вечора в найбезлюднішій частині госпітального бульвару, у будинку номер 50-52. Почувши номер. Інспектор підвів голову і спокійно спитав Значить, у кімнаті в кінці коридору. Саме там, ствердив Маріус і додав, А ви хіба знаєте будинок? Інспектор трохи помовчав, а потім, гріючи підошву свого чобота проти розкритих дверей грубки, відповів Очевидно. І, звертаючись більше до себе, ніж до Маріуса, промовив крізь зуби. Тут, певно, заплутана трохи й патрон мінет. Останні слова вразили Маріуса. Патрон мінет, повторив він. Я й справді чув це ім'я. І він розказав про розмову між патлатим і бородачем, які сиділи на снігу за муром на вулиці малого банкіра. Інспектор пробурмотів Патлатий, напевно, брюжон, а бородач півліара. Або ж два мільярди. Він знову опустив повіки і задумався Здогадуюсь і про дядька як його. Ось я й спалив свій сюртук. У цих проклятих грубках завжди забагато вогню. Номер 5052 колись належав горбо. Потім він глянув на Маріуса Ви бачили тільки патлатого та бородача. І паншо. Не бродив там один маленький чепорун? Ні. Або здоровенний товстун, що скидається на слона з ботанічного саду? Ні. Або типовий такий старий плутяга. Ні. Є ще й четвертий. Невидимий навіть для своїх ад'ютантів, службовців та прислужників. Не дивно, що й ви не помітили його. Не помітив, сказав Маріус. Але хто такі всі ці суб'єкти? Їм, правда, не прийшла ще година, замість відповіді, мовив інспектор. Він знову промовчав, а потім вів далі п'ятдесят п'ятдесят два. Я знаю цей сарай. Заховатись усередині його так, щоб усі артисти не побачили, неможливо. Тоді водевіль не відбудеться, усі все, вони ж такі скромні. При публіці вони соромляться грати. Ні, так не підходить. Я хочу чути, як вони співають, і змушую їх потанцювати. По закінченні монологу інспектор повернувся до Маріуса і, пильно дивлячись на нього, спитав Ви боїтесь? Чого? Цих людей? Не більше, ніж вас. грубо відповів Маріус, який починав звертати увагу на те. Що цей поліцай ні разу не назвав його паном. Інспектор глянув на Маріуса ще пильніше і повчально вручистим тоном сказав Ви говорите, як людина смілива й чесна. Сміливість не боїться злочину, а чесність влади. Добре, добре. перебив його Маріус. Але що думаєте ви робити? Інспектор обмежився відповіддю. «Пожильці вашого будинку мають ключі від вхідних дверей на випадок, коли вони повертаються вночі. Певне, маєте і ви. Маю. ствердив Маріус. Він при вас? При мені. Дайте його мені. Маріус дістав ключ з жилетної кишені, передав його інспекторові і сказав Якщо ви вірите мені, беріть з собою більше людей. Інспектор глянув на Маріуса так, як Вольтер подивився б на провінціального академіка, що насмілився запропонувати йому якусь Риму. Він ураз сунув обидві свої величезні руки в безмежні кишені свого сюртука, і витяг звідти два маленькі стальні пістолети, які називають стосанами. Передаючи їх Маріусові, він швидко і уривчасто сказав Беріть. Повертайтесь додому, сховайтесь у своїй кімнаті, нехай думають, що вас нема. Вони заряджені один, двома кулями, ви стежитимете. В стіні, казали ви, є отвір прийдуть ті люди, дайте їм трохи волі. Коли, по вашому, дійде до точки, стріляйте, щоб не було тільки передчасно решта то вже моя справа. Вистрільте раз у повітря, в стелю, куди схочете. Головне не надто рано. Заждіть, коли почнеться екзекуція. Ви адвокат і знаєте, що це означає. Маріус узяв пістолети і поклав їх у бокову кишеню фрака. Ні, так їх видно, сказав інспектор. Суньте їх краще в жилетній кишені. Маріус сховав пістолети в кишені жилета. А тепер ніхто не має права втрачати й хвилини, мовив інспектор. Котра зараз година? Пів на третю, призначено на сьому, на шосту. Маю ще час, але його тільки вистачить. Не забудьте нічого, що я вам казав. Бах! Один постріл!» Будьте спокійні, відповів Маріус. І коли він брався за ручку дверей, щоб вийти, інспектор крикнув йому. До речі, якщо я вам знадоблюся, прийдіть самі або пришліть кого-небудь. Хай спитають інспектора жавера.